Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливе з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні в гостях офіцер Збройних сил України, тому це вже точно цікава і важлива розмова. А враховуючи, що цей офіцер Збройних сил України ще є і депутатом Київради, то це, от, знаєте, бінго. От реально ідеальне попадання. Київське комунальне радіо, Київський телекомунальний канал і депутат Київради, і офіцер ЗСУ. Оце чи ні? От покер це називається full house, здається. Я б назвав це так. Ну, якщо серйозно, то у нас в гостях сьогодні пан Вадим Сильчок. Вітаю вас, пане Вадиме. Доброго дня. Ви згодні, що ваш один приход – це вже фулл-хаус? Я дякую за запрошення. Та дякую дуже, що у нас нарешті... Все склалося, що ми є тут в ефірі. До речі, не можу вас не привітати з народженням. Казати, якої за рахунку дитини? На здоров'я, так. Четвертої дитини, друзі, ви собі уявіть. Оце круто. Дуже дякую. Я думаю, що наша сім'я дуже рада тому, що у нас є ще один малюк, і я дуже дякую за привітання. А український народ радий ще одній дитині. Зараз це дуже важливо, повірте, друзі. Нам зараз треба буде підвищувати демографічний потенціал. От, до речі, я розпочну нашу розмову, якраз от не з Києва, нічого, от з того питання, яке насправді, мені здається, у кожної людини зараз в голові стоїть. От твоє особисте ставлення, як людина, яка з перших секунд великого вторгнення пішла воювати, як нам ставитись до тих людей, які... Не жінок з дітьми, які там поїхали і так далі, а от до чоловіків, які втекли і так далі. Бо у нас же ж, пам'ятаєш, спочатку була дуже жорстка, там всіх там арестувати, наказати. А так ми бачимо, ні, ну як арестувати? Ні, ну можуть штраф, а можуть ні. Що з ними робити, коли війна закінчиться? Як ставитись? Як ти будеш ставитись до тих людей, які втекли, умовно кажучи, особливо я повторюсь чоловіків? Ну, це складне питання, тому що у всіх дуже різний вибір. Це людський вибір завжди. І кожен його зробив 24.02. Комусь довелося його робити пізніше. І насправді дуже багато тих, хто не пішов 24.02, пішов пізніше. І завдяки цьому ми досі тримаємо той фронт, який є, і навіть навпаки його посуваємо в сторону росіян, тобто зменшуємо окуповані території. Сподіваюся, нам справді вистачить і нашому командуванню сил, снаги, розуміння, знань, озброєння. Тому що ті останні, на жаль, виклики, які є у нас на Авдіївському напрямку, вони говорять про те, що ворог теж зробив за цей час достатньо висновків, посилив свою присутність, і ми маємо зараз, насправді, досить проблеми, що ми можемо перейти до повної оборони. Коли тобі вище керівництво, зокрема, президент говорить, що нам вистачить бетону, то це такий сигнал про те, що явно нам не вистачає того озброєння, яке ми чекали від західних партнерів. Хоча, мені здається, цей бетон треба було заливати з перших секунд. Що русня робить на позиціях? Не мені тобі розказувати, коли вони туди заходять. 100% я згоден. Просто я до того веду, що якщо це вже публічно йде про те, що це говорить про те, що ми фактично на певних напрямках маємо, будемо вкопуватись, зариватись і заливати. І сподіваюся, що це буде говорити не тільки президент, а буде виконано на лінії, тому що для цього потрібна техніка, для цього потрібні бетоновози, для цього потрібен сам бетон, а не просто слова, щоб це було забезпечено, тому що, як правило, на жаль, техніки, яка би копала ці всі укріплення, не вистачає, дуже мало її на лінію надають. В результаті хлопці це роблять фактично вручну, і цього недостатньо для такого обширного фронту. До речі, я так розумію, русня дуже активно використовує абсолютно цивільних якісь контори, які приїжджають, тупо які будинок будують, їх просто наняли, і вони беруть і починають, там їм дали план, на, будуй отак. І вони заливають тобі бетоном на 30 метрів вниз містечка. А ми так не можемо робити? Я думаю, це питання до нашого Міністерства оборони, як воно може замовляти, не може. Я би в першу чергу говорив про те, щоб хоча б нас брали техніку, для того, щоб ми хоча б мали можливість викопати це все. Заливати 100%, я думаю, що це є можливо, але це мало бути напрацьовано технологічно, запропоновано на Кабміні, якщо у нас досі немає процедури, і ухвалена відповідна процедура. Все. Тобто все має мати чіткі рішення. Для цього мають робити люди, які є за це відповідальні, давати ці рішення. Не боятися, що ой, мене покарають, і боятися цих ініціатив, а брати і робити. Ну тоді сам Бог велів зараз перейти до теми ПДФО, чому? Тому що тут же дуже цікаво в тих словах президента, а за чиї, тобто хто це платить буде за це? Це Міністерство оборони буде платити, це будуть платити місцеві, військові адміністрації, чи хто? За чий рахунок, умовно кажучи, треба будувати бетон, особливо, якщо ми говоримо не прямо, найгарячіші лінії фронту, а умовно Чернігівщина, наприклад. Чи треба там бетонувати? Напевно, треба. Хто за це має платити і що це мають бути за гроші? Ти як людина, яка ще й депутат Київради, я думаю, ти розумієш суть питання дуже добре. Ну, насправді, я думаю, це може бути і спільний бюджет, тому що держава може надавати субвенцію в певних, на певних напрямках для саме таких відповідних робіт. А я думаю, тим паче, що був забраний, як ти вже щойно зазначив, військовий ПДФО з усіх місцевих громад. Але і місцеві громади можуть, тому що це пряма якби історія якраз облаштування. У нас є додаткова техніка, у нас є власні засоби, якими ми можемо це допомагати. Тому тут є хороша синергія і співпраця, але знов для цього потрібен механізм. Тобто Кабмін? Так. Ну, тобто мають бути ухвалені відповідні рішення. Якщо цих рішень немає, або немає процедурних, або чітко розписаних, то так і виходить потім пікет під Київрадою, чи під Львівською радою, чи Дніпровською радою про те, що чому там ви мало допомагаєте ЗСУ, і мало, хоча ми виділяємо кошти, Київ виділив кілька мільярдів гривень, але ми можемо єдине, що зробити, це субвенційно передати ці гроші в державний бюджет на Міністерство оборони, казначейський рахунок, щоб вони вже купували рви. Ми не можемо напряму це зробити. Чому? Тобто знову ніхто не ухвалив відповідний механізм. Тобто деякі ради йдуть, хитрують, пробують якось через комунальні установи створювати, ну, оскільки наші... А програму якусь конкретно, бо мені, от ти не повіриш, пане. Програма захисника. От мені постійно, я коли пишу, що ви не розумієте, що як тільки там Київрада чи хтось щось зробить, на наступний день йому прийде ДБР і скаже, а що ж ви гроші, які використовуєте на призначення? Мені кажуть, що це Київрада, типу, може прийняти якусь цільову програму і в рамках неї це робить. Може чи ні? Може, ми прийняли програму, але в рамках цільової програми ми все одно не можемо купувати речі, які не передбачені законодавством. Ми все. Тобто питання стоїть в тому, що або передбачте, і це знову ми зверталися неодноразово, чи до законотворця, чи до Кабміну, дайте нам цю можливість, і ми будемо це робити. Ну і загалом суспільство має усвідомити, хто фінансує армію. Правильно, держава. Ми, якщо кожна місцева рада або міста ОТГ, не має значення, будуть фінансувати армію, ми поділимося на князівства. Ми матимемо кожен свою приватну армію. І в результаті це призведе до того, що цієї країни більше не буде. Тому Конституція чітко розподілила ці обов'язки. Фінансує армію держава, місцеві ради чи місцеві органи влади фінансують відповідно інші зовсім потреби. Це апріорі так, тому що якщо тільки, ще раз підкреслюю, місцеві ради почнуть фінансувати армію, ми отримаємо зворотній зовсім ефект. Не одразу, але за якийсь час. Ну, тому що і ми можемо допомагати, ми можемо бути додатково, але точно ми не є першим основним фінансистом. Це просто чому дуже важливе питання, тому що, знову ж таки, ну, умовно, я думаю, може нарешті вже всі розуміють, що Київ – це теж історія, яка тільки здається, що у нас тут все тихо, спокійно, в будь-який момент часу перекидається корпус, і там за 3-4 тижні можна починати якийсь двіж під Києвом, взагалі-то. І от у мене таке питання, умовно кажучи, якщо зараз, тобто, от, давай так, чи може, наприклад, київська влада, там, чи Київрада сказати, окей, ми хочемо ще додаткові, там, не знаю, там, якісь там лінії оборони побудувати, умовно, там, не знаєте, в районі Вишгорода, наприклад, нарить окопа, вона має право це робити чи ні? Вибач, задам тупориле питання. Чи якщо воно почне це робити, скажуть, а що це ви народні грошики, падли, закопуєте бетон? Ідіть сюди, щас ми вас. Я думаю, що це має бути спільне рішення, тому що у нас є Київська міська військова адміністрація і Рада оборони Києва, тобто має бути спочатку на цьому рівні військових ухвалене відповідне рішення. Думаю, також, можливо, навіть на рівні командування Північ, що є така потреба, а далі реалізацію цієї потреби київська міська влада може реалізовувати. Все, зрозумів. До речі, ти згадав про мітинги під Київраду і так далі. У мене, якщо чесно, досить цікаве ставлення до цих мітингів. Чому? Тому що, ну, по-перше, якось так цікаво, у нас в принципі нема ніяких масових, вони, якби, очевидно, типу, взагалі треба подавати заявку, да, у нас військову адміністрацію, щоб тобі дозволили. Ну, і от чомусь тільки саме ці мітинги були дозволені, і чомусь вони от почалися саме тоді, коли почався прогрів цієї історії з військовим ПДФО і забиранням його громад. Що це за мітинги, що це за люди? І в Києві, вони ж не тільки в Києві, вони там були у Львові, в Одесі, там багато, в Дніпрі. Це що таке? От, може, я просто, у мене там вже профдеформація, може все в порядку, люди дійсно борються там за... Я згоден, що це виглядає дуже дивно. Тут важливо розуміти, по-перше, я не впевнений, чи вони були дозволені. Це потрібно робити запит до органів влади, які дозволяли чи не дозволяли. Далі, чи чому поліція, якщо не діяла, якщо в разі вони не були. Але там є важливі сенси. Це десь, напевно, трошки спроба хайпанути, як то кажуть, або тримати на рівні, що гроші мають йти на армію. Окей, суспільство, я згоден, що мають бути достатньо коштів і так далі. Але крім того, не можна робити чорне і біле. Як військовий теж це говорю, тому що за рахунок того, що ще й депутат, маю знань, трошки більше, ширше знань в цьому плані, що розумію, що крім цього ми паралельно, у нас функціонує вся освіта, я голова комісії освіти, у нас ми паралельно функціонує вся охорона здоров'я, у нас функціонує транспортна галузь. Тобто ми живемо колосально. 3-мільйонне місто потребує... давай так скажемо чесно. Офіційно, неофіційно. Добре, нехай буде там або зареєстровані, не зареєстровані. Ми функціонуємо, і для цього потрібні кошти. За це все потрібно платити. Те саме стосується інших міст. Львова, про що ми казали, Дніпра, Одеси. А армія так потребує фінансування. Для цього є державний бюджет, і нас дуже важливо, чому навіть такі елементарні речі, як ми оце вже говорили, я певний час працював з дронами, тільки нарешті ми починаємо цілі програми, щоб це було масовим виробництвом. Тобто на другий рік війни достукатись, мало того, в Міністерстві оборони нарешті розписало ШПК, щоб у людей були посади відповідні, щоб ми мали нарешті цих аеророзвідників не номінально, не тому що він виконує ці обов'язки, йому просто беркою це виписали. А реально в нього в ШПК вказано, що він є вже аеророзвідником, хоча вони вже роками, фактично 2 роки війни, от вони майже всі 2 роки війни, будучи по ШПК піхотинцем, не знаю, водієм, ще кимось, кулеметником, гранатометником, в реальності були аеророзвідниками і воювали в аеророзвідці. Це теж, на жаль, ці інструменти, які дуже повільно змінюються у нашому, як і Міністерстві оборони, яке планує такі речі, які розписує, яке дає замовлення для навчання теж саме. А відповідно і тому таке забе. Бо у них же ж яка аргументація? Дивіться, у нас величезна кількість піхотних підрозділів, я, зокрема, сам є з підрозділу піхотного 128 батальйон. Відповідно, ми по штату маємо максимум взвод розвідки, і в ньому можемо мати, можливо, аеророзвідника. А аеророзвідники в реальності були в кожній роті і були не поодинокі. Відповідно, Міністерство оборони каже, так у вас їх немає, то як я вам їх забезпечу? І тому їх не закуповували. І це ж масово по всім підрозділам. Міномети. Ладно, окей, не будемо. Я просто хоча б в цю частину, про яку можу говорити. І тому йде десь оце таке трошечки, як на мене, тому що хто вперед, у нас, вибачте, армія дронів створена Мінінформації. Як так? Йохан і Бабай. А для чого нам Міністерство оборони взагалі тоді? Чим займалося? Ще Держспецзв'язок, пане Вадиме, не забувайте. Тому для цього я звертаю на це увагу, і я сподіваюся, що новий міністр, він в цьому розбереться і налагодить нарешті цю історію. Вже є перші кроки, які відчуваються, що він взявся за роботу загалом і забезпечення, і комунікації більш іншої. Я сподіваюся, що те саме буде нарешті з мобілізацією розберуться. Бо про ТЦК не говорить тільки лінивий. Зараз ми про це поговоримо, це теж окремо. І тому, насправді, ось ці речі треба дивитись коренем, хто цим займає, чому це досі було не реалізовано. От так я би сказав. А взагалі, окей, от мені просто цікава твоя, знову ж таки, позиція як депутата Київради і офіцер ЗСУ. Ідеально, я ж кажу, я коли казав, що це Бін, це тому, що реально це ідеальний варіант, коли людина може з 2 боків подивитися на це питання. Чи треба було забирати військове ПДФО так, як його забрали повністю? Чи може, наприклад, можна було, як там деякі люди говорять, що треба було просто там умовно залишити 10-20%, там 10 на те обов'язково цільове відправляти, 10 на те, а не все відправляти в бюджет органу, чиє вище керівництво наразі знаходиться, уже не знаходиться, ви відпустили під заставу, під звинуваченнями в, скажімо так, заробляннях на техзамудроні. Це про Держспецзв'язку. Так, чи це ок, чи це не ок, те, що забрали військове ПДФО? Твоя точка зору? По досвіду, коли йшла співпраця напряму з місцевими частинами. ТРО, да. Ні, не обов'язково. Ну, наприклад, велика кількість бригад, десятка, знаходиться в місті Коломия. Вони колосально кількість. 128-ма знаходиться в Мукачеві, ППД. Да. І відповідно, а, це більший бюджет у місцевої громади, б, ця місцева громада так само готова виділяти. І вона знає безпосередньо, це спілкування отак от відбувається. Воно, ти, я, поруч. І можна набагато швидше. Зараз ці всі запити знову стікаються вверх, в загальну структуру Міністерства оборони, і сказати, що вони із тими коштами ефективно справились, які вони мали, в мене виникають. Да, є загальне, я не можу нічого сказати, забезпечення формою, є взуттям, харчуванням, плюс-мінус. Да, у мене питань до цього не було. Да, не вистачає, ще раз, десь більше технічних засобів, не вистачає транспорту, мабуть, десь таких от речей. А все-таки особисто вояка, там, його форма, це все є. Я тут не можу жодним чином, ну, нарікати принаймні. Може, не завжди в той час, коли потрібно, десь трохи з запізненням бути, але загалом це було. Так от, в цьому плані ця комунікація була набагато ближче, і просто дайте оцю механіку, про якщо ми вже говорили, механізм, яким чином місцеві бюджети можуть допомагати, і вони напряму будуть давати ці потреби, які потрібні, тим паче, що вони і так виділяли ці кошти з бюджетів своїх. Цього не буде, це вже очевидно. Да, в зв'язку з тим, що цього зробили, окей, нема питань, це теж рішення, ви несете за нього відповідальність, ми будемо бачити, чи зміниться ситуація. Оцінку можна буде зробити за якийсь час. От, ну, у нас пройде час, ну, рішення буквально нещодавно відбулося. Ну, не знаю, нехай пройде 3-4 місяці, і ми побачимо, чи ситуація змінилася, чи цих коштів раптом стало достатньо, чи в Збройних силах, особливо в цих частинах, з'явилася та техніка, про яку всі казали. Якщо так, питання зніметься. Окей. Добре, ти згадав про мобілізацію, теж дуже цікаве питання. Я не буду казати, бо я знаю, прям безпосередньо від своїх знайомих, не буду казати, в якому ТЦК, який рівень виконання мобілізації по, наприклад, місту Києва. Але от нещодавно, наскільки я пам'ятаю, в місті Суми, там вийшов один, здається, чи заступник керівника обласного ТЦК і сказав, що по Сумській області і по місту Суми менше 8%. Скільки по Києву казати не буду, але повірте, ви офігієте від цієї суми. В чому проблема? Що сталося? Люди не хочуть воювати, погано працюють ТЦК. А що значить погано працюють ТЦК? Вони не можуть людину знайти. Чи що? В чому проблема от зараз от головна? Бо всі кажуть, що, от, наприклад, дуже великою проблемою стало це абсолютно популістичне рішення нашого дорогого президента, який 11 серпня цього року, як ви пам'ятаєте, взяв і звільнив всіх воєнкомів. Всіх. Набрали нових людей, і проблема не в тому, що вони там погані чи хороші, вони просто ще не знають, як працювати. І виникають величезна кількість конфліктних ситуацій, ла-ла-ла-ла, те, що ми все бачимо. В чому проблема? От ти, як і військова людина, і людина, яка як депутат Київради знає процеси в Києві. Що відбувається? Поясни, будь ласка. Ну, я не дотичний до ТЦК суто організаційно, тому я маю на увазі, що мені складно там прям нюанси, але перше. Я отримав за останні 2 місяці 2 повістки прийти в ТЦК, і останню ще й з погрозою, що мене в прокуратуру подають, що я не воюю, не служу. При тому, що я по першій, я прийшов, прибув, переді мною вибачили, сказали, що все в базі даних є, всюди зазначено, вони не знають, як це вийшло, вибачаються, і що все гаразд. Через 2 чи 3 тижні мені знову прийшла повістка. А хто її приніс? Ніхто не прийшов, просто скриню кидають, так, не знаю, працівники ЖЕКу. Це двірники ходять, да, розкидають. Да. Я ж питав, я це бачив, да, у мене да, так само. Відповідно, буде. Але повістка прийшла, і там уже там зазначка, що ми будемо звертатись в прокуратуру. Це говорить про що? Неактуальність баз даних, формальне виконання. Я не розумію досі, як можна не звести в єдину базу. У нас є вся інформація по нашому коду. Ідентифікаційному коду, маю на увазі. Ну, візьміть, просто з'єднайте ці бази, ви ж все одно працюєте з цим. Податкову базу за... Да, прості речі, у вас все з'явиться зразу, тому що ви повністю цей код дає можливість кожного громадянина мати. Чому цього нема, мені складно відповісти, там будуть хтось одні таємниці розказувати, хтось інші, якісь служби між собою ніяк не можуть домовитись, мабуть, але ці бази досі не поєднані. Я просто до цього говорю. І це викликає таку проблему, що ну, шукають не тих, не там і не, роблять не те. Це якщо брати сторону по базам даних. А потім ловлять когось на вулиці і думають, що тепер ми не відпустимо, так? Ну, приблизно, так. Я звичаю за слова, але так не є? Ну, на жаль, це десь вже, напевне, нагнітання емоційне, тому що з них зверху вимагають, де військовозобов'язані. Військовозобов'язані, відповідно, теж кажуть, ви діяти не в рамках закону, чітко поки, і конфлікт виконавця, чи як це називає, ексцес виконавця, да, є така історія. Тому, от як на мене, перша історія – це з базами даних. Тобто актуалізація бази даних дасть розуміння, по-перше, реальну кількість, де вона є і хто. Це перше. Друге, я не розумію досі процедури. Зараз нам було заявлено, що це буде як це, рекрутинг, мотивація, а не, да, і мені дуже важливо, як це буде механізм, який буде, тому що насправді ми пропустили цей момент великого бажання. І це наша, як сказати, ну, поразка, напевно, навіть в якійсь мірі, суто загалом для держави, що ми тих людей, які колосально мотивовані, мали величезне бажання захищати свою країну, не опрацювали в той момент. Не всіх опрацювали. Це друге. Третє. Та навіть тих, кого взяли, ми використовуємо як здрасті. Тобто ми використовуємо людей, які мають цивільні спеціальності, набагато якісніші, які можна використати суміжно з військовими, як простих штурмовиків, або там піхотинців, або ще. І ось оце все разом і призводить до такого дисонансу і конфлікту загалом війську. Да? Тобто, що низи не задоволені, верхи не, обидва, да? Тому що, а верхи не можуть виходити зараз. Це прям революційна ситуація по лінії. Да, виглядає. Тому, я думаю, десь от така в нас, ну, проблема з цим виконанням і загалом з мобілізацією. Просто мені цікаво особисто, знову ж таки, вже, просто твоя особиста точка зору, не як там посадові особи і так далі. Тобто, грубо кажучи, ну, кричати, що всі ухилянти, це теж неправда. Не всі ж ухилянти. Просто чимало людей просто кажуть: ну, буде повістка, я йду, не питання. Але повістка не приходить, умовно кажучи. У мене ось нещодавно знайомому, за скільки це пройшло, рік уже, там, і 6 місяців нехай буде, прийшла повістка, він сказав: дякую, все, пішов, пройшов навчання, навчався в Британії, зараз служить, все. Ну, тобто, ніхто не бій. Прийшов, да, все, йду служити, будь ласка, прийшов. Тобто, це насправді нормальна ситуація. Люди навіть себе внутрішнього, інший знайомий так само пішов спеціально навчатись на кілька курсів. Проходив уже медичну цю, прийшов аеророзвідку, здається, тактичну медицину, і навіть на стрільби їздив. Тобто людина з себе вирішила: я готую, як мене держава кличе, що я потрібен, я готовий, ось мої нові скіли, які я там можу додати. Да? Тобто є ті, хто навпаки просто самі йдуть, шукають частину, щоб не чекати вже, да? Шукають частину, з якою вони готові освоїти, йдуть. Ну, тобто є різні приклади. Не можна сказати, що у нас от так, як ти кажеш, всі там ухилянти побігли, тікають. Мені дуже не подобається оцей риторик, яка з'явилася, що всі ухилянти, всі тікають. Ну, у нас це не так. Це знов чорно-біле. Це така трошечки. Оце як гроші тільки на ЗСУ, ну, це узагальнення, які завжди є неправдивими. Є конкретні приклади, є конкретна ситуація. Те, що це, мабуть, має вже високий відсоток випадків, ну так це якраз теж через проблему системи. Ну, я ж кажу, ну, яка може бути ставлення, коли військовослужбовцям приходять повістки далі, і я ж не один такий, у мене є знайомі, там 3 рази вже проходив. Коли я написав про це, у мене друзі почали мені писати, сміятися, сказали: нормально, мені вже приходило кілька разів. Ну, тобто, що до цього вже так і ставляться, на жаль. І я, насправді, був мобілізований не своїм військкоматом, я був мобілізований зразу безпосередньо в частину, але потім всі дані актуалізували. І коли я там був, да, все зазначено, що я є вже офіцером, бо я до того рахувався солдатом, поки не пройшов навчання. Ну, на жаль, така ситуація. Ну, у мене в знайомих взагалі була феєрична ситуація. Людина в Бахмуті 5 днів вважалася пропалою безвісти. Слава Богу, живий, здоровий, все окей. Він виходить з цього, як би це сказати, ти розумієш чого, і зводять, їх там виводять під Краматорськ, і в цей момент йому починають дзвонити з ТЦК на телефон, що ви терміново ухилян. Він каже: я беру трубку, такий послухав. І каже: серйозно? Каже: ну добре, я зараз до вас приїду. Ну, ті потім зрозуміли, що тоді то происходить, що люди не збиралися до них приїхати. Ну, це от теж приклад, якби розумієте. Людина, яка працює, напевно, в ТЦК, ну давайте візьмемо, от у нього є сухий рядок. Чорним по білому. Вася Пєтічкін. Да. Ну, він там знає, хто це. Да, якби. І у нього написано: не прибув, немає, не знаю, тричі ми прислали повістку і так далі. Що він робить? Він, відповідно, ну, чому да. так? Бо я ж кажу, бо бази, ну, просто таке враження, що ліва рука не знає, що робить права, криві дуже. І це, ну, і це тому напруження таке викликає. І що в одних, що в других. Бо з одних вимагають, а з інших, якби, ну, для чого ви, якби, до нас чіпляєтесь, якщо цього нема? Ну, десь там. Ну, пан Умєров, новий міністр, як ти кажеш, да, він дійсно пообіцяв, що от якраз створення цього реєстру військовозобов'язаних має бути одним з перших завдань там усіх концепціях ти дати. Побачимо. Да. Я насправді, ну ні, тут навіть дуже важливо, без якихось там політичних цих, да, хоча пану Умєрову якраз, да, там, з голосу все, але просто, що тут дуже важливо, щоб це реалізувалось, тому що люди, ну, ми видихнемо всі разом, тому що буде зрозуміла ситуація. Як для тих, хто мають провести мобілізацію, так і для тих, кого будуть мобілізовувати. Окей, тепер трошечки хотів тебе попитати про ситуацію в Києві. Наскільки я зрозумів з такого загадочного ролика, який міський голова показував, у нас скоро нібито пішли такі прям плотні чутки, що збираються відкрити, частково відкрити Подольський, цей наш, я не знаю, це міст, який, напевно, найдовше в світі будується. Я пам'ятаю, що в школу пішов, от він тоді починав будуватися. По-моєму, ще в кінці 80-х його починали. Це правда? Може, ти щось про це чув? Що реально збирається відкривати цей міст нарешті? Ну, його давно добудовують. Я дуже активно слідкував за цим, оскільки він міг вийти через озеро Райдужне на Воскресенці, тому громада була проти цього, а я як депутат виступив проти цього. Ми навіть дали можливість змінити проектом, щоб цей міст не йшов через озеро, а йшов на Лішера, на Ваїта, на Троєщину, тобто два такі усіка зробити. На жаль, після початку повноштабного я трошки, як то кажуть, руку на пульсі менше маю можливість тримати, але я також бачив цей ролик, і що до кінця року хоча б якісь види транспорту зможуть там нарешті поїхати. Бо сам по собі, як я розумію, готовий, там мова йде про з'їзди до кінця, мають бути до кінця дороблені, дати можливість, щоб було, запрацювала ця ситуація. Ну, дай Боже, якщо все буде, але воно має все робитися теж якісно для того, щоб і не зробивши одне, не зруйнувати інше. Ну і наскільки я зрозумів, там з моїх джерел, то говорять про те, що він буде працювати схоже на те, що зараз Південний. Ну, не в тому смислі, що любая лять із Інстаграма вже має перепустку на проїзд. Я не це мав на увазі. Я маю на увазі, що типу формально там може їздити тільки воєнний транспорт, екстрені служби, маршрутки, що характерно, і комунальний транспорт. Ну і все, кажеться. Але проблема ж в тому, що я так розумію, у нас же з'їзд є на вали. Це просто, якщо чесно. Ну, тому що мені, ти представляєш собі, який там буде трафік, якщо туди буде ще один міст виходити. А там на лівому березі воно ж виходить кудись там на Русанівські сади. Тобто така вулиця одна між приватних садиб. Ну, як то, перепрошую, маємо те, що маємо. На жаль, це те рішення, яке досі просто дороблено. Насправді, мав бути ще, я був навіть, ще був Густілів, якщо не помиляюся, керівником, з'їзд на Троєщину, тобто там хороше, правильно, полотно було, і що, і це давало би можливість розвантажувати Троєщину, північний міст, який зараз у нас, ну, перевантажений. Якщо його запустять, я справді думаю, що це полегшить, бо просто це є трошки різні маршрути. Але впирається воно дійсно, на жаль, в нижні вали, і тут до кінця сказати, що рішення прораховане, дуже важко, тому що насправді вали можуть не справитися з такою кількістю трафіку. На мою думку, набагато, ну, це вже пізно, просто цей міст почали, як я розумію, його тоді будувати. Була би краща ситуація з оболоні Троєщину зв'язати прямим мостом, і ми б вже давно вирішили, і, по-перше, окружну мали, ну, так звану закальцовану, там, якби, і прямий виїзд на Харківську. Ну, багато би питань знялось. Ну, на жаль, поки що це питання далекої перспективи, і теж чому, бо насправді такі проекти потребують більше грошей, ніж тільки міських, і це теж питання до державного бюджету, до субвенцій з держави, тому що це загальнодержавні проекти, і держава мала би думати і також планувати, що такі великі міста, як і, зокрема, і Київ, мали би мати більшу кількість, тим паче, що зараз, через часи війни, це показало ще раз, наскільки це є стратегічними об'єктами, і наскільки нам важливо, ти ж сама історія логістики з військами. І ця історія, якби навколо, наприклад, на рівні оболоні, я впевнений, що набагато, тому що це зв'язало би окружну, Варшавку і пряму напряму на Харків. У нас би зняло той трафік, який потім все одно йде весь через Київ. А це би, ну, я думаю, просто колосально змінило ситуацію в транспортних коридорах. Окей, а тоді зараз я вже чую голоси, що зачем ви під час війни витрачаєте гроші на якісь мости? Все на ЗСУ. Чому ви витрачаєте бабки на це? Треба в бетон заливати, не треба таких мостів будувати. Що це таке? Он в Росії в 6 разів військовий бюджет, ну і, до речі, це правда, вони в 6 разів більше військовий бюджет прийняли, а ви будете мости будувати? Ви що, зовсім обалділи? Треба дивитись на питання в комплексі. Я згоден десь, що якісь роботи не потрібні. От, наприклад, які, скажи, будь ласка, давай, депутат Київради, парк. Парк, наприклад. Я вважаю, що роботи в парках можуть почекати. Це моя особиста думка, але парк на даний момент, це теж дуже важливо. Це важливо для людей, важливо, щоб вони психологічно мали де розвантажити і так далі, але це не є першочерговими зараз витратами. Я не думаю, що, мабуть, якісь там розважальні історії, які ми можемо зараз робити, якісь комплекси, я маю на увазі, це теж може зачекати. Хоча, я ж кажу, життя триває, особливо для дітвашні. Ми бачимо, для мене це дуже яскравий приклад, що оскільки ми повністю функціонуємо, освіта функціонує фактично в Києві майже без перерв, там, на жаль, не в достатній мірі є укриттів, і з-за цього є частина дітей вчиться досі онлайн, або принаймні півроку онлайн, півроку офлайн, але це говорить про те, що ми маємо забезпечувати і життя цивільного населення. І саме на це місцева влада і направлена. Да. І просто треба розуміти, і тим паче, що війна перейшла в таку довгу історію, що це не така ми всі потерпіли, втримались, затримали, дихання затримав, і трошки я рванув. Тут уже не вийде. Треба робити довго. І відповідно, просто я думаю, що тим, хто отак закидає, мабуть, варто звернути увагу, як функціонувала воєнна Британія, воєнні Штати і інші країни під час війни, коли є воєнні бюджети, і направлені на військо. Як вони збирали кошти, ми пам'ятаємо всі ці поїздки для того, щоб були зібрані кошти, знову для закупівлі. Але при цьому життя у них тривало. Кстати, один з прикладів по мобілізації, вони робили лотереї. У них для того, щоб не було цього, що от кого ви вибрали, відбувалася лотерея, і тобто кого витягнули, що це був випадок, і це психологічно полегшувало велику кількість тих, кого мобілізували, що це не тому, що хтось там, я не знаю, дядя порішав, як ви кажете, або ще щось. Я не сумніваюся, у нас би з'явилися там блогери, які б сказали, це все проплачено, вони спеціально проплатили, щоб, значить, оцей витягне оцей. Проклята влада душить патріотів. А, кстати, дійсно душить, ладно, це таке. Людям, знаєте, притаманно мати свою думку, і це їхнє право. Я не хочу оцінювати. На жаль, кожен, у нас як, ми десь через війну забули про те, що ми якраз за це воюємо, за демократичне суспільство, за вільнодумство, за те, що просто під час війни ми деяке вільнодумство трошки прикрутили, мали би. І певний час ми його зробили. Це всі як втримали цей удар, якщо можна сказати, спільний. Але, на жаль, з рівня керівництва почалися якраз такі трошки політичні чогось ігри вищого керівництва державного, маю на увазі. І після цього видно, що суспільство, виявляється, все повернулось назад, і почалось. І погнало, загально по країні це почалось. От добре, що ти цю тему підняв. Я розумію, що ти як офіцер Збройних сил України, ти дуже обмежений в коментуваннях, але ти ще й депутат Київради, тому ти завжди можеш сказати, якщо будуть якісь претензії, це не я казав, це казав депутат Київради. Я, як офіцер ЗСУ, мовчав в цей момент. Біполярочка в мене має бути така. Це не біполярочка, а це будеш для ВСП відповідати. Я жартую. Якщо серйозно, то я не можу не спитати про... Мені складно навіть слово підібрати про те, що зараз відбувається, понад рік мене, наприклад, називали агентом Кремля, парахаскатом, ким мене тільки не називали, коли я казав, що, на жаль, існує серйозні протиріччя між політичним і військовим керівництвом. Тепер ця історія вже вихлюпнулася на рівень там редакційних статей в провідних ЗМІ міжнародних. Це вже не проклятий парахаскати розказують. Да? Тим не менше, виходять радники там, президента, кажуть, що це все не, це неправда, цього нема. Виходить спікер Верховної Ради і каже, що всі, хто розказує про цей конфлікт, це російські агенти. В цей же день виходить величезна стаття в журналі «Економіст». Ну, напевно, вони теж російські агенти. Питання. Давай, бо да, я розумію, я стараюсь просто це сформулювати, бо я розумію, що в більшості випадків ти скажеш, я не буду це коментувати, я що не знаю, як це буде. Ну, що відбувається, скажи мені, будь ласка. Ну, тобто, може ти все-таки, використовуючи те, що ти депутат, можеш прокоментувати, тобто, ми шукаємо винних уже, да? Ми шукаємо, на кого перекинути всю провину, щоб потім на вибори піти. Що відбувається взагалі? Чому взагалі дозволяють собі під час війни публічно от такі речі, які просто на голову не налазять? Ну, і головне, центральна влада це не припиняє ніяким чином. Що це таке взагалі? Ну, я нещодавно мав з цього приводу вже коментар теж. Я розумію, що мова йде про останні заяви Мар'яни Безугли, і не тільки ну, зокрема. Я би так, те, що можу так, висловитись, я скажу так, що, звичайно, я повністю не підтримую таку риторику. Якщо є якісь зауваження, вони мали відбутися виключно за закритими дверима на Комітеті Ради національної безпеки. Так. Наприклад, якщо такого є пані Мар'яна членкинею, вона не може, як депутат, їй це не заборонено, але під час війни така інформація, вона дійсно виглядає як робота на нашого противника, тому що вона дає і суспільству, і ворогу неправильні посили. І тому я б радив пані Мар'яні в цьому плані ще раз зупинитись, перестати цю публічну риторику робити, і якщо і є якісь конструктивні зауваження, наприклад, я теж можу розуміти, що можуть бути якісь зауваження і думки. Є для цього комітет. На комітет, будь ласка, запросити військове керівництво і проговорити цю історію. Але точно не йти це в публічну площину. Чому? Тому що на всіх рівнях ми весь час підкреслюємо і підкреслюємо досі, що у нас є якби єдине началля, єдине керівництво, і військове, і політичне. Я як військовий, у мене є головнокомандувач і верховний головнокомандувач, тому ми тримаємо стрій для того, щоб втримати цю країну і тримати оборону. Ми не можемо зараз почати розбір польотів в даний момент, хто кому, що, у якого які думки. Можемо після зробити цей розбір обов'язково. Не можемо, маємо це зробити. Це натівський стандарт, взагалі. Да, маємо, щоб висновки зробити. Це я завжди за те, щоб після робити висновки. Зараз в процесі закусили і працюємо. Окей, ну, добре, не буду зараз в політичну площину з тобою зараз влазити, дійсно це не треба, але я окей, от в теорії, умовно кажучи, теж от питання до тебе скоріше вже як до офіцера Збройних сил. Ти уявляєш собі, от скільки людей мені кожен день телефонують як журналісту, який поки що ще журналіст, поки я не військовослужбовець, я ще маю право щось говорити. Ну, і з усіх бригад, кожен день тебе просять, опублікуйте це, який камбрік мудак, який то-то, розкажіть. І такі історії іноді приходять, що ти на це дивишся і думаєш, ні, ну твою, ви там зовсім поборзєлі. І от чи треба про такі речі, от про що треба говорити, умовно кажучи, під час війни? З точки зору критики якихось речей. Я ж не про Мар'яну Безуглу, бо Мар'яна Безугла – це політична торпеда, це інша історія. Да. Я кажу саме про от моменти, коли, вибач, будь ласка, ти розумієш. От, ну, реально, дебільне керівництво, дебільний наказ, неправильне рішення. От треба про це говорити чи ні? Я думаю, що треба, але треба шукати формат. Тобто розуміти, наприклад, хто приймає рішення в цьому випадку. І якщо ця ситуація вийшла за межі юридичні, законодавчі статуту Збройних сил України і так далі, то треба говорити. І мало того, їх треба направляти до вищого командування, щоб воно приймало рішення висновки. Бо так відбулося вже на кількох бригадах. Ми бачили, були конфлікти публічні теж з цього приводу. На жаль, можуть справді бути рішення, тобто невідповідні якихось, не знаю, можливо, там знань не вистачає, можливо, за 2 роки вже є як профдеформація, щоб є різні причини, в причини зараз не хотів би вдаватися, але і висновки мають бути зроблені, і має команда. Для цього і потрібне командування, щоб воно розбиралося, але все одно не можна лишати саму проблематику, якби просто спочатку мають бути спроби вирішити її. Якщо рішення не виходить в рамках статуту Збройних сил і тих можливостей, які, тоді варто про це звертатись до вищого командування, щоб воно приймало рішення. Зрозумів. Добре, ще одне питання. тим більше ти у нас офіцер з роду військ ТРО, то це прямо ще дуже важливе питання про те, що яке майбутнє у ТРО, що воно має далі бути. Тому що по великому рахунку те, як ТРО зараз використовується, це абсолютно стандартна частина Збройних сил України. Нічим не відрізняється від стандартної ОМБР. Але це ТРО. Тобто формально воно має бути прив'язано до якоїсь конкретної там, ну, тобто ТРО це трошки інша була по ідеї в задумці історія, ніж те, чим вона є зараз. І от у мене питання, що нам робити з ТРО з твоєї точки зору? Тобто, ну може ТРО це по суті те, що зараз ДФТГ має бути, а вас просто ті, хто там, це просто вже стандартний ОМБР і не придумують собі нічого. З відповідним штатом озброєння, з відповідним всім тим, як у стандартної ОМБР. Чи ні? От як ти це бачиш, як людина, яка вже понад півтора року саме в цьому роду військ? Ну, насправді, є ж дві концепції. Що одна, що ця концепція, ми фактично, раніше навіть була спроба така, що ми сили територіальної оборони – це частина сухопутних військ. Mm-hmm. І, відповідно, вони мають відповідне озброєння, мають відповідну штатку, забезпечення, все інше. Друга концепція була – це окремий рід військ, яка зараз на даний момент є, і окремий рід військ, який має відповідний свій функціонал. Яка перевага сил територіальної оборони є, дійсно, набагато були мобільніші, як легка піхота, і за рахунок великої кількості людей, саме цінність сил територіальної оборони була, це величезна кількість мотивованих, розумних, з великим бекграундом попереднім людей, які Mm-hmm. Пішли саме в сили територіальної оборони, бо вони були близько до проживання місцевих, ну, цивільних. І тому цей от потенціал можна розвивати, тому що сили територіальної оборони зробили також і роти БПЛА зараз, так. І роблять мінометні батареї, забезпечують, щоб вони могли самостійно, повноцінно виконувати завдання, а не бути приданими частинами до, бо є оцей постійно теж конфлікт, коли сили територіальної оборони є по факту приданими до якоїсь сухопутної частини, відповідно там, не буду, щоб не називати, якою саме, да, механізованою має на увазі, або там тої ж ДШВ, і виконують додаткові для них завдання, а насправді ті самі повністю, всю ту саму роботу робиться. Ну, от АСПшка ваша, ідіть, сидіть. Да, робити. Але, саме чого не вистачало, то це не вистачало достатнього озброєння, і сили територіальної оборони можуть самостійно виконувати завдання, але мають мати озброєння хоча б те ж саме мінометні батареї, про які згадувалось, крупнокаліберну зброю, тобто яка дозволить тримати лінію фронту у разі якихось висування тої ж техніки, якби, да, мати ПТРК. Тобто, якщо матиме на рівні батальйону буде забезпечено, я впевнений, що певний відтинок фронту батальйон буде в змозі утримувати самостійно, тим паче на рівні бригади, якщо матимуть відповідне озброєння і забезпечення. Тому що досвід є вже, люди пройшли цю обкатку, як це називається, достатньо. Хтось по 3 рази вже має, хтось ротації. Не виходив взагалі. Наш батальйон зараз перебуває на Донецькому напрямку, да, і відповідно знову, тобто вже вдруге, а перед тим був на Харківському. Тобто це точно вже не, як ви сказали, не ДФТГ. Да? Тобто сили територіальної оборони одразу були Збройними силами, ми ніколи не були, звичайно, не мали формату ДФТГ, принаймні на рівні, я в Києві буду відповідати, не знаю, як в інших областях. І тому ДФТГ, в моєму уявленні, це був насправді такий резерв для сил територіальної оборони, і я не геть розумію, чому ним недостатньо скористалися або користаються зараз. Вже користаються, чому? Вже всі підписують контракти. Ну, я не знаю, в Києві, от по більшості областей ДФТГшники зараз підписують контракти, просто їх поки що залишають, умовно, на функціях ДФТГ, а в будь-який момент тебе смикають і... Тоді дивно, що у нас є проблема з мобілізацією, тому що... А скільки людей в ДФТГ? Так я ж чому і кажу, тому що по Києву, я пам'ятаю, що тільки в одному районі у нас було до 20 різних ДФТГ. Всі ДФТГ, майже більшість, а всі розформували ще в кінці минулого року. Я розумію, але списки людей залишилися. Все це є, принаймні мали би бути. Я я вірю в хороше, і відповідно ці люди, які вмотивовані, мають бажання служити, були вже навіть частково вперед, вони є прекрасним резервом для Збройних сил. Я просто чому питаю, тому що, умовно, закінчуються у нас бойові дії. Не війна, це вже очевидно, закінчаться бойові дії на певний час. От що має відбуватися з бригадою ТРО? Тобто там все одно написано територіальна оборона. Що вона має робити? От що з нею має відбутися в цей момент? У нас було сказано, що ми мобілізовані до кінця воєнного. Я не з точки зору... От ну, просто... сили територіальної оборони. Да, просто. Але, по ідеї, ну все одно ж це ТРО, тобто воно ж таки, по ідеї, має бути, напевно... Проводити далі навчання, ми маємо... Але вже тут, в Києві. З поверненням на бази дислокації, да, я думаю, що таким чином. Тобто, на лінію фронту... Ну, це... Але це у разі, якщо буде завершено воєнний стан. Воєнний стан, скоріш за все, при припиненні бойових дій. Можливо, в якихось областях буде завершено, а можливо, і ні. Ми досі цього не розуміємо. Ні, тобто, буде, які конечно. Будуть рішення прийняті. Ну, тому що... фронту, напевно, буде. Ну, так як зараз, насправді, лінія фронту зовсім в інших областях, але воєнний стан є по всій країні. Ну, це правильно, безумовно. Я просто чому питаю, тому що ну, от я дійсно не зовсім розумію от, при всій повазі, а що, ну, як би, тобто окремий вид військ, все зрозуміло, ну, то тоді треба визначитися, що тоді це незвичайна частина Збройних сил України. Або якщо це ТРО, то тоді ТРО хай має сидіти в Києві і займатися от, питанням оборони Києва. ТРО і є звичайною частиною Збройних сил Києва. Але ж воно ТРО. Інше... Ні, ну, так це так само, як і військово-повітряні сили або так далі. Це просто різні роди військ з іншим функціоналом, про те, що ми кажемо. Тобто, якщо механізовані мають, відповідно, більш важкий озброєння, так далі, ми є легкою піхотою, стрілецькими, фактично відділеними ротами, батальйонами, які мають забезпечувати тут їм. Просто, як я розумію, на початку планували, що ми маємо закрити більш дійсно тилову історію, там, не знаю, блокпости, там, так далі. Але ну, ніхто ж не чекав, що такий функціонал війни буде, що такий виклик буде, що потрібно буде одразу вступати в бої дії, да, і на такій відтинку фронту. Ну, якщо ми ж добре з тобою пам'ятаємо, максимум на що прогнозувалося... Донбас? Ну, ще південь, ще так десь інколи звучав. Північ майже не звучало, дуже рідко про це згадували, що там нема сил, нема засобів, нема так далі. І тому, відповідно, і так планувалося. Я думаю, що зараз мають просто бути переглянуті ті плани і чітко все одно сформовані завдання для сил територіальної оборони. Ще одне питання, чи може все-таки ТРО тоді фінансував, от якраз коли там говоримо, хто фінансує армію, те, що ти казав, то може якраз сили ТРО мають фінансуватися місцевими громадами? Жодним разом. Ну, тому що я вже сказав, це удільні князівства. Я проти категорично цієї історії. Ми можемо фінансувати додатково, тут я згоден. Додатково, як допомога, там, додатково, не знаю, якесь обладнання, ремонт зробити, не знаю, там, позиції, те, що ми робили, техніку передати. Фінансуватися Збройні сили мають тільки держави, бо це основова положеність історії. Як тільки у місцевих громад з'являться свої армії, у нас буде не країна Україна, а буде... Київ, Львів, Одеса. У нас перестане існувати Україна. На мою думку, я категорично на даний момент, тим паче з нашою зарішньою культурою загалом, розуміння держави, війська і своїх прав і можливо, то це тільки так. Зрозумів. Добре. Ну і тоді, напевно, на кінець тоді задам тобі питання особисте. Як ти далі бачиш свою кар'єру? Ти будеш політиком, чи ти будеш військову кар'єру робити, чи може ти поєднаєш? Ну, просто цікаво, бо таких людей, як ти, дуже багато, які, в принципі, не військові, а тепер стали військовими. От тому дуже цікаво, як ви бачите своє майбутнє далі. Ну, мабуть, життя покаже. Війна триває далі. Я теж, якби, ну, пройшовши певні науку, розумію, наскільки є важливість і то, щоб було забезпечено на рівні планувань, штабів, так далі, командування, де ми не мали цього досвіду, а для цього потрібно вчитися і мати вищі звання, бо знову дуже багато толкових менеджерів, людей виявилися солдатами. І вони не змогли просто свій досвід залучити, а там, де, на жаль, виявилися офіцери, вони не мали того досвіду. Я не маю там знову зразу, що вони там погані люди, не знаю, не вміють, не знаю. Просто у них немає такого колосального досвіду, але є звання, яке йому дає, якби, право командувати, при тому, що, на жаль, це. Тому я думаю, що тут треба вчитись далі, розвиватись, тому що, на жаль, війна поки що говорить про те, що триватиме довго, і ми маємо бути готові кожного разу далі заступити, прийти, ділитися своїм досвідом, командувати і далі служити і працювати. Це перше. А політично аналогічно, тому що політична ситуація, ну, насправді в країні повністю змінилася. Ми не маємо зараз політики в країні майже в плані того, що тої, яка була до війни, ну, тобто вільної політики, якщо так можна сказати, що там є канали, де багато ми могли висловлюватись і так далі. Зараз топ-тема, особливо якщо ти військовий, це перемога або як захист країни, да, стоїть у тебе, ти як військовослужбовець. Все інше, воно на другому щаблі. Звичайно, що ми маємо поступово вчитися жити в цих умовах, і як це показав Ізраїль, да, тобто, що не може, ну, маю на увазі ізраїльський досвід, не Ізраїль зараз, да, теперішня ситуація, що війна є дуже довгою, і треба вміти жити далі і будувати це життя, навіть при тому, що ти постійно воюєш. Ну, тут просто хороше питання, знову ж таки. Чи ти, от таке питання, напевно, останнє буде, з приводу військових, тому що, ну, я не про цей ідіотський мем, що перейдуть хлопчики з фронту і все порішають. Ні-ні-ні. Я маю на увазі... Це, до речі, теж чорно-біла ця ситуація, це така крайність, знову, це так як, відправте його у військо. Ну, типу, як знаєте, да, як покарання. От, да, як покарання. Те саме, прийдуть оці хлопчики, теж все порішають. Ну, оце якраз незрілість інколи цих думок або хайпових закидання, яке дає, і вона гарно лягає, бо це просте рішення, це легке рішення, яке би хотілося, щоб так відбувалось. Насправді ми всі разом будемо дуже-дуже довго з цього всього, перепрошую, вигрібати, випливати. Військові підуть в політику, як ти думаєш? Звичайно, бо дуже велика кількість ініціативних людей, сильних, є зараз військовими, і це ж військові не обов'язково кадрові, да, ми ж те, що казали, які навчали. Підуть і кадрові, я думаю, бо вони побачили потребу знов змін загалом, ми побачили, що в державі, можливо, не все робиться так, як би мало робитися. І головне, що у суспільства є цей запит на те, що військові, як показали, нарешті у нас з'явилося розуміння в державі. Я колись читав таку книжку, є така «Чому нації занепадають». І там є така хороша теза, я просто був теж, напевно, таку думку вперше для себе. Що перший раз робили поселенці, які, наприклад, приплили в Північну Америку, або куди б там не було, да? Забезпечували безпеку свого місця проживання. І тільки тоді вони могли розвиватися. От ми нарешті усвідомлюємо, що Збройні сили – це безпека нашого можливості далі розвивати, жити, творити, народжувати, будувати, мати майбутнє. І тому я думаю, що військові точно мають бути в політиці саме для того, щоб це стало таким одним із, ну, напевне, стовпів нашої країни. Нема що додати. Піддержую, як то кажуть. Пан Вадим Сильчок, депутат Київради, офіцер Збройних сил України. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємося.